Командир групи нацгвардійців, 35-річний хмельничанин, підполковник Олександр Бойко, під час бою дістав численні вогнепальні поранення. За офіційною версією, 3 червня розвідгрупа поблизу населеного пункту Золоте Луганської області при виконанні завдання натрапила у засідку. Спецпризначенці не змогли винести командира з поля бою. Військовий загинув. Що случилось? Он говорит, мы не могли тебе набрать, это рассказывать, потому что мы знали, какие вы чувства друг другу испытывали. Говорит, я не решалась, я не могу тебе сейчас подобрать нужные слова, но он погиб. Светлане поведомили 3 разные версии загибели ее чоловіка. Очень часто менялись показания. То к нему подполз изначально медик и наложил джуты на ноги. То потом это не медик, потому что медика там не было, какой-то там сослуживец. То потом этот Кирилл к нему подполз, решил его забрать и не смог. То они уже вдвоем его пытались тащить, сняв с него всю экипировку. А потом на том месте нет ни тела, ни экипировки, ни крови. Спочатку жінці сказали готуватися до похорону. Згодом військове керівництво повідомило Світлану, тіло просто зникло. Їдуть в Хмельницький, щоб робити похорони. Вот. Мы 3 дня его оплакивали. 5 числа вторник, уже в 4 часа примерно, мне позвонило руководство и сказало, тела нет нигде. Этот человек может испариться 2 метра ростом? Он может испариться? Никогда не поверю. До Світлани надходила суперечлива інформація. До 5 числа 16 години тіло було в морзі, і з хвилини на хвилини мав відбутися обмін на 2 сепаратистів живих. Керівництво військової частини нацгвардійців в Івано-Франківську, де служив Олександр Бойко, від коментарів відмовляється. Офіційної версії немає по телефону подобного роду інформації, я не маю права розглашати. Світлана переконана, її чоловік живий. Жінка підозрює, що Олександр міг володіти інформацією, за яку ж поплатився від своїх же. Я не відчуваю, що він мертвий. Я відчуваю, що він живий, і йому потрібна наша допомога, і ми втрачаємо час. Можливо, він щось знав за когось, і, можливо, він став комусь невигідний. Військовий експерт твердить, у зникненні Олександра більше запитань, ніж відповідей. Притримується противник до тої пори, поки не виноситься командир з поля бою. Чому вони залишили його там? Ще плюс доповнительний вопрос. Знаєш, щось було не так. Вони його протягнули півдороги, обратно вже, на півдороги залишили. Смисл було залишати людину на півдороги, я не розумію. Причому зняти з нього всю амуніцію. І рахую, що його команда, яка з ним була, конкретно його команда, вона щось знає, але чогось вона то лі не хоче говорити, то лі давить на них, щоб не говорити. Світлана Бойко звертається до усіх небайдужих, аби допомогти відшукати її чоловіка. Я звертаюсь до всіх громадянин України, до всіх військових, до їхніх дружин, до людей, які попадали в схожі ситуації. Я звертаюсь до всіх відомств, які я знаю і про які навіть не можу знати. Міністерство оборони, Служба безпеки України, контрразвідка, можливо, ви ще якісь там є. До всіх у вас, я вас благаю, верніть мені чоловіка, а моїй дитині батька. Верніть брата сестрі. Я найду його обов'язково. Обов'язково. Бог мені в цьому допоможе. Разом з дружиною Олександр Бойко виховує 7-річну доньку.